День білої красуні Венери, богині кохання, моє найкраще вітання. Продовжується надзвичайно гарна, сприятлива доба, доба хмаринки, коли наші предки по польоту птахів, по вигляду хмаринок передбачали майбутнє. Ось бачили, наприклад, летить пташечка на південь, мріють. Коли закінчиться війна, вони теж зможуть поїхати, полетіти в теплі краї на відпочинок. Інтуїтивний день, коли дуже добре поворожити. А ось після обіду розпочинається доба слова. Це доба, коли не можна вживати яєчок і курячого м'яса, бо кажуть, півень заклює. І також сьогодні ні в якому разі не можна критикувати ваших домочадців, ваших співробітників. Зате ви їх хваліть, і тоді мир, спокій, благодать будуть панувати в вашому домі, будуть літати ангели. Ну а якщо будете хвалити своїх співробітників, фірма ваша буде процвітати. Наш захисник на сьогодні – це корал. Корали, які так полюбляли наші предки, вони просто справжні цілителі. Вони теж інтуїтивно відчувають, де потенційно небезпечні місця і потенційно небезпечні оточуючі для власників. Попереджають про це, вони стають важкими. Ось такі неймовірні обереги корали. Сьогодні місяць продовжує рух по знаку Скорпіона. Чомусь ми бачимо все в чорному світлі, незадоволені собою, незадоволені оточуючими. Ну і завжди всіх критикуємо, коли місяць рухається по знаку Скорпіона. Дуже добре лікувати протилежний знак. Це тілець, який відповідає за нашу потилицю, за нашу ендокринну систему, за нашу імунну систему і за наше горло. Сьогодні День пророка Самуїла. В день пророка Самуїла наші предки вважали, що обов'язково жінки повинні дуже смачно нагодувати чоловіків, тому що, як ми знаємо, шлях до серця чоловіка лежить через його шлунок. Сьогодні ми також згадуємо про день народження Валентина Глушка. Це генеральний конструктор космічних систем. Це він сконструював «Буран». Наш корабель багаторазового використання. Ну і також ми згадуємо про те, що в цей день, в 1986 році, народилась гривня. Тобто ми замінили рублі-карбованці на гривню. Нехай доля посприяє, щоб побільше у нас було гривнів. І також сприяє в усіх наших справах розташування небесних світил.